Катюнька, ти тільки зацени цього міні-купера. Ти бач, як наряджений та повністю заряджений. Ні, ну тоба і роги пророблені. Так, сьогодні 25 грудня, неділя, Крісмас. І пішли разом, прогуляємося з тобою до торгового центру. Подивимося, себе покажемо, людей подивимося, може щось поїмо, поп'ємо і, звісно, що познімаємо відео. А інакше, якщо не знімати відео, то який буде сенс взагалі цієї прогулянки, так? Так. Це ми з тобою на дах вийшли. Ну, не на дах, на такий, знаєш, типу пуент, щоб ялинку познімати. Давай я тебе біля ялинки пофоткаю. Давай. Ну, якщо ти дорослий хлопчик, скажеш мені, ой, та чого це я, та що я, дитя мале, що я там зовсім малий. Нічого страшного. Всі ми родом з дитинства, всі ми звідти, тому чому б ні? І взагалі, хто сказав, що ми такі дорослі і не можемо дурачитися, чудакувати та байдикувати? А я тобі відкрию секрет, що дорослих насправді немає. Є тільки просто люди, ну діти, да, які, ну, трошечки час їх подвикористав, та з'явилися зморшки, болячки, хворячки та сивина. А так, це ті ж самі діти, вони тільки трошки змінилися зовнішні. До речі, якщо ти помітила або помітив, тут вистачає так досить різних поінтів, на яких можна познімати відосик. І що радує, це те, що людей не багацько. Ну, насправді їх багацько, але вони всі всередині ТЦ. А зовні тільки, як сам бачиш, сама бачиш. Зараз я тобі покажу улюблену свою таку точечку, поінт. Тут дуже гарно влітку, приємно знаходитися. Ну, зараз прохолодно занадто, тому що тут немає опалення як такового. І я просто зайшла сюди, щоб зняти відосика і показати оформлення цього самого поінту.
Зверни, будь ласка, увагу на ліхтар. Нічого тобі не нагадує? Я, звісно, не знаю, якого то віку, але той ліхтар, він наче виглядає як амфора зі старого польського фільму «Закляття долини змій». Здається, така назва була, і амфора саме так виглядала. А це Діоніс був. От, ну що, пішли далі. Звісно, мою увагу пригорнули левики. А де б я не була, я всюди знайду левиків, бо я їх обожнюю. Ні, не думається, що я обожнюю левиків тільки тому, що я сама левиня. Просто вони красиві і пухнасті. І взагалі вони такі, знаєш, благородський вигляд. Кожному поважаючому себе торговому центрі має бути багато зон для фотошутінгів. Для селфі, для сімейних фото, для фото парами. А інакше, що взагалі то таке за торговий центр, якщо там нема пойнта для фоток? Зараз магазини та торгові центри – це вже стало на кшталт якогось особливого мистецтва, тобто оформлення магазинчиків, оформлення зон цих – це дійсно вже про мистецтво. І кожен торговий центр до кожного свята намагається бути найкращим, мати найпривабливіший вигляд. Кожен магазин один перед одним оформлює вітрину так, щоб пригорнути до себе увагу і заманити якнайбільшу кількість клієнтів. І я вважаю, що це чудово, тому що естетика має бути. Якусь естетику ми все одно отримуємо. І я помітила, що багато людей навіть ходять до торгових центрів не скільки на шопінг, да, там, ну, поїсти, погуляти, а вже скільки просто, щоб реально познімати оформлення витрин. Тобто, як до музею, на якихось виставки, то ми вже, ну, це дійсно нова така хвиля, це новий вид мистецтва та новий вид проведення часу, і, щоб ходити і насолоджуватися оформленням торгових центрів. Ну, так воно вже і є.
Також окреме місце слід відзначити – це туалети. Вони також зараз стали як музей. Дійсно, як особлива така зона мистецтва, де теж люди приходять не просто справити, вибачте, свої потреби природні, а й помилуватися оформленням. Звісно, в туалеті я знімати цього разу не стала. А чому я не стала, я не знаю. Могла б познімати, людей було небагато. А потім у мене розрядилася батарея, і я знайшла місце, де я б могла трошечки підзарядити телефона і продовжувати знімати далі. От, це сижу, встромнула шнура, де знайшла, де був вільний шнурик. Сидю це і знімаю ноги, взуття і оцю доріженьку прикольно. А оце моя підзарядочка. Да, таке оце трапляється. А потім я купила смаколиків для своїх собанючок, взяла собі шавірми з халап'єлі, дуже гострою, дуже гострою. Я вже, до речі, з'їла. Зараз сижу, як отой дракон, вогнем дихаю, вогнедищущий дракон. От, шавірми і все. І після того, як купила шавірми, попиздила додому. Дякую за увагу і дякую за те, що провели 25 грудня вечір зі мною. До побачення в наступному відосі.